Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас не дайджест, а випуск космодовідковий. Знаю, раптово, але такий був план. Це майже регулярна рубрика на каналі, в якій ми відповідаємо на запитання наших спонсорів, глядачів і підписників. Пріоритет завжди у спонсорів, але ви можете поставити і своє запитання просто в коментарях під цим випуском, позначивши його відповідним хештегом, як на екрані. А якщо питань не маєте, можете написати, яка з відповідей вам сподобалася найбільше. Будемо намагатись тримати планку. Відповідями для сьогоднішнього випуску займалися Михайло Іванов, Марк Романов і я, Павло Поцелуєв, а озвучив все я, відповідно, сам. Раджу не пропускати випуск, сьогодні буде багато цікавих як відповідей, так і запитань. З аперитивом розібрались, давайте переходити до головної страви. Питання. На вашу думку, яке майбутнє у супутникового інтернету? В плані, чи буде це все-таки відносно дорогий доступ через спеціальні термінали, чи зрештою це стане прямим і дешевим зв'язком з тим же телефоном, як зараз тестує Starlink? Зрештою, супутниковий інтернет стане прямим і дешевим зв'язком через спеціальні термінали для життя поза містами. Крім використовуваних зараз великих терміналів для приватних будинків, додадуться невеликі антени розміром з аркуш А4. Їх можна буде носити як у рюкзаку, так і вбудовувати в дах автомобіля. Якраз відносно недавно представили Starlink Mini. Люди вже пробують своїми силами встановлювати їх під скляний дах або навіть під лобове скло. Розмір мобільного телефону занадто маленький для нормальної супутникової антени, та й акумулятор теж зовсім не призначений для генерації такого потужного сигналу. Тож супутниковий інтернет займе свою нішу і буде при цьому досить масовим, але не мобільним. Можна коротко про термоядерні двигуни, чи є якісь перспективи в цьому столітті, і чи зможуть люди реально створити і використовувати такі двигуни для космічних подорожей? Перспективи термоядерних двигунів цілком залежать від успіхів у створенні наземних термоядерних реакторів і всієї інфраструктури, що з ними пов'язана. Зокрема, потужних і швидких комп'ютерів, що керують магнітними полями, які мають утримувати неслухняну плазму. Цілком можливо, що в цьому столітті почнуться випробування в космосі. Наприклад, цікавий дослідний науковий комплекс можна побудувати на зворотньому боці місяця. Вітаю! Мене цікавить, чому будь-яка матерія у Всесвіті закручується. Чому крутяться туманності, планети, зірки, чорні діри? І чому нема жодного варіанту, коли матерія рухається, не крутячись? Дякую! Обертання – це результат гравітаційної взаємодії об'єктів, які перебувають не надто близько, але й при цьому не надто далеко. Одна частина такого об'єкта притягується і тягне за собою решту маси, у результаті весь об'єкт отримує момент обертання. І далі форма об'єкта визначається його щільністю. У планет і зірок – це куля, а щось менш щільне стає диском. Вітаю! Користуючись нагодою, дякую за вашу працю і маю питання. Розкажіть, будь ласка, трохи більше і наочніше про зв'язок гравітації та часу в цілому і відмінність часу Землі, UTC, та часу Місяця, чи найближчих планет. Я хотів би розпочати з того, що час не має прямого зв'язку з гравітацією. Ми визначаємо час за позицією Сонця в небі, або ж з тим, яку частку повного оберту навколо власної осі об'єкт виконав з умовного початку доби. Що швидше обертається об'єкт, тим коротшим буде доба на його поверхні, і навпаки. Місяць робить один оберт навколо власної осі приблизно за 27,3 земних доби, але якогось стандартизованого підходу до ведення часу на місяці немає. Наприклад, американські апарати на нашому супутнику працюють у часовому поясі власного центру керування. Китайські – за стандартним китайським часом. До 26-го року НАСА має розробити координований місячний час, який будуть використовувати в майбутніх місіях. Він має дозволити прив'язати місцевий час до земного, забезпечувати точність для навігації і передачі даних, і мати надійний спосіб виміру попри складнощі космічного середовища. Та найголовніше, це має бути універсальний механізм, який можна буде масштабувати та переносити на інші тіла Сонячної системи. З цікавого можу ще додати, що на Марсі тривалість доби або солу майже співпадає з земною. Тому його було розділено на 24 часові пояси, кожен з яких охоплює трохи більше, ніж одну земну годину.
Гравітаційне ж уповільнення часу дійсно впливає на те, як два спостерігачі на різних за масами тілах можуть бачити одну й ту саму подію. Проте у випадку Землі та Місяця цей ефект є мізерним. Одна доба на нашому супутнику триває на 58,7 мікросекунд менше, ніж на планеті. Цю різницю обов'язково буде враховано під час створення вже згаданого мною уніфікованого місячного часу. В Україні не дуже зручно будувати космодроми і так далі. А чи є сенс будувати різні обсерваторії та інфраструктуру для космічних досліджень? Чи є перспективи? Сучасні обсерваторії має сенс будувати тільки досить високо над рівнем моря, а в таких місцях ще й вологість має бути мінімальною. Тож на планеті досить мало де будують нові обсерваторії. Це пустеля Атакама в Чилі, гори на Гаваях і гори на Канарських островах. Атакама у південній півкулі, зазначені острови з високими горами у північній. Перспективи – це співпраця з світовими науковими колективами, участь в обробці та аналіз даних. Звичайно, є ще варіанти радіо, телескопів, але тут знову ж таки все залежить від інфраструктури. Головне, що цікавить, як там справи з наступним запуском Старшипу? Коли буде? Судячи з усього, п'ятий політ буде десь на початку середині вересня. Треба було замінити всі теплозахисні плитки на С-30, трохи відремонтувати стартовий комплекс після четвертого польоту і провести вогневі випробування. До речі, не варто чекати від п'ятого польоту істотного просування вперед. Вже після четвертого стало зрозуміло, що потрібно переносити верхні плавники далі на підвітряний бік. Але для цього потрібно зробити нову серію прототипів. Як кораблів, так і перших ступенів, для чого зі свого боку мають запустити виробництво на нещодавно побудованій Star Factory. Тож, невелика перерва цілком можлива. Проте, крім С-30, є ще корабель С-31. Тож, зовсім без польотів ми не залишимо. Читав, що Voyager 1 знов вийшов на зв'язок і що там дуже складна була операція з його налаштуванням. Якщо можна, більш детально розкажіть про це. Voyager мав проблему з контролером пам'яті в одному з комп'ютерів. Команді апарату вдалося переналаштувати програмне забезпечення таким чином, щоб зонд просто не використовував непробочі елементи пам'яті. Я дуже раджу почитати статтю на нашому сайті, яку переклала Анжеліка Трушковська. Там розповідається про те, як працюють комп'ютери Voyager. Матеріал найкраще дозволить зрозуміти, що саме виправили фахівці НАСА. Конкретних деталей щодо проблеми не було опубліковано, відомо лише, що вона зачепила близько 3% пам'яті зонда, а причиною був або фізичний знос електроніки, або високоенергетична частинка, що влучила в комірку пам'яті та порушила її роботу. Доброго дня! Я чув про теорію, що наш Всесвіт вдвічі старіший, ніж прийнято вважати, тобто 28 мільярдів років. Чи може це бути причиною тому, що ми не можемо знайти зірки третього покоління? Дякую. Деякі дослідження дійсно пропонують альтернативну теорію, згідно з якою Всесвіт може бути вдвічі старшим, ніж вважається зараз. Тобто його вік може складати приблизно 26,7 мільярдів років, замість 13,8. Ця теорія ґрунтується на новій інтерпретації космологічних констант та використанні гіпотези втомленого фотона, яка передбачає, що фотони втрачають енергію з часом під час подорожі через космос і про яку ми розповідали в минулому випуску. Це може пояснити червоний SUV, який традиційно вважається результатом розширення Всесвіту. Але в тому ж попередньому випуску ми наводили приклади спостережень, які підтверджують актуальну теорію і спираються не лише на червоний SUV. Щодо відсутності зірок третього покоління, ви, певно, маєте на увазі третю популяцію або третє населення. Тут важливо зазначити, що існування цих зірок є гіпотетичним саме через те, що ми ніколи їх не спостерігали. Зірки першого покоління, популяція 3, були надмасивними, гарячими та короткоживучими, складались лише з водню та гелію. І вони б мали зникнути вже давно, залишивши по собі важкі елементи для утворення зірок наступних поколінь. Зірки другого покоління, популяції 2, мають низький вміст металів, тобто всіх елементів, окрім вже зазначених двох. А зірки третього покоління, популяції 1, вже високий вміст металів. Одна з можливих причин, чому ми не спостерігаємо зірок третьої популяції, може бути пов'язана з нашими методами спостережень та технологічними обмеженнями.
Крім того, інтерпретація даних від таких телескопів, як Джеймс Веб, показує наявність зрілих галактик навіть на дуже ранніх етапах розвитку Всесвіту, що суперечить традиційним уявленням про швидкість еволюції галактик. Це може вказувати на необхідність перегляду поточних моделей космології. Цікаво, як довго ще зможе працювати Voyager 1 з оглядом на останні новини, та як довго ми здатні приймати його сигнал з Землі. На 2024 рік космічний апарат Voyager 1 продовжує свою історичну місію, перебуваючи на відстані понад 24 мільярди кілометрів від Землі. Хоча апарат був розроблений для роботи протягом 5 років, він функціонує вже майже 47, і NASA очікує, що він зможе передавати дані принаймні до кінця 2025-го, поки його радіоізотопні термоелектричні генератори, рітеги, продовжують виробляти достатньо електроенергії. Апарат покладається на три рітеги, що виробляють електроенергію за допомогою розпаду плутонію-238. З часом потужність цих генераторів зменшується через природне зниження активності ізотопу. На сьогоднішній день рітеги Voyager 1 виробляють приблизно 70% від початкової потужності, що змусило команду місії поступово вимикати менш критичні інструменти та системи для збереження енергії. Про відновлення апарата в попередньому і минулому році ми вже розповідали. Хочу ще раз порадити почитати чудову статтю про роботу комп'ютерів Voyager'ів на нашому сайті. Посилання буде в описі під відео. Очікується, що після 25-го року Voyager 1 більше не зможе виробляти достатньо енергії для підтримки навіть базових систем, що призведе до завершення його активної місії. Чому Дракон зміг, а Starliner – ні? Тому що в SpaceX зібрали талановитих інженерів, яких заманювали ідеєю створення колонії на Марсі, для чого компанії потрібно заробити репутацію. А керівництво Boeing, класичної комерційної компанії, цікавлять лише гроші. Такий підхід формує певну культуру всередині колективу по всій корпоративній драбині вниз. Наприклад, один із колишніх співробітників іншої традиційної космічної компанії United Launch Alliance сказав: «Пропрацювавши в ULA 2 роки, я дійшов висновку, що існує культурна проблема. Загальний настрій можна висловити словами «антиінновації», «антимільярдер», «антиілон», «антитесла». Єдине, за що вони виступають, так це за державний апарат. Багато хто з моїх колег із заздрістю спостерігав за успіхом SpaceX, замість того, щоб надихнутися і стати кращими. Це було буквально висмоктуванням душі. Бюрократичний паразит захопив в ULA всіх. Це сумно. У Boeing приблизно щось схоже. Наймовірніше, ще й гірше. Starliner то розуму доведуть, нікуди не подінеться. Але SpaceX Boeing'у вже не наздогнати. Який шанс, що в Європі плавають рибки, які взагалі візуально схожі на земні, що на дні океанів? Хто вирішив, що позаземне життя має бути візуально кардинально іншим, якщо умови схожі? Я не є біологом та не можу дати точної відповіді щодо гіпотетичного зовнішнього вигляду гіпотетичних риб в океані Європи. Проте можна припустити, що якщо вони дійсно існують, то можуть мати певні схожі риси, зумовлені еволюцією. Це ж таки сам спосіб життя диктує те, в якому напрямку буде рухатись розвиток виду. Щодо другої частини питання, я не бачив подібних тверджень. Навпаки, поширеною є думка, що позаземне життя у схожих до наших умовах має і еволюціонувати схожим чином. Питань нема, але хочу подякувати за контент. Величезне вам спасибі. Хочу в свою чергу подякувати за підтримку. Будемо старатися і надалі. Ну і всім нашим глядачам нагадую, що такі випуски виходять виключно завдяки підтримці спонсорів і патронів каналу. До речі, питання спонсорів і патронів гарантовано потрапляють у випуски. Більше про це наприкінці відео, а поки що рухаємося далі. Було б чудово дізнатись побільше про орбіту поховання. Чому саме ця висота і наскільки це здорожує запуск для власників апаратів через зайве паливо? Дам трохи контексту для всіх глядачів. Орбіта захоронення, або ж Graveyard Orbit, англійською, це спеціальна область в космосі, куди відправляють деактивовані супутники для мінімізації ризику зіткнень з діючими апаратами.
Вона зазвичай знаходиться на кількасот кілометрів вище геостаціонарної орбіти, що розташована на висоті приблизно 35 786 кілометрів над екватором Землі. А висоту орбіти захоронення було обрано так, щоб уникнути перетину з активними геостаціонарними супутниками. Це дозволяє знизити ризик зіткнень, що можуть спричинити утворення космічного сміття, яке є серйозною загрозою для космічної інфраструктури. Апарат, переміщений на орбіту захоронення, може залишатись там дуже довго, зазвичай протягом тисяч чи навіть мільйонів років. Звісно, на нього впливатимуть гравітаційні збурення від Землі та Місяця, сонячна радіація та інші фактори. Але загалом станом на зараз орбіта є дуже безпечною. Переміщення ж супутника на неї після завершення його експлуатації дійсно вимагає використання залишків палива. Це підвищує загальну вартість запуску та експлуатації супутника. Зазвичай для переміщення потрібна невелика зміна швидкості – дельта V – близько 11 метрів на секунду. Це додає вимоги до запасу палива, що в свою чергу може збільшити масу супутника та відповідно вартість запуску. Але це вже давно стандарт індустрії, тобто ці кошти закладаються в супутникову платформу ще на етапі проєктування. Ставтесь до цього як до паска безпеки чи подушки безпеки в автомобілях. Бо такі заходи необхідні для забезпечення довготривалої стійкості космічних операцій та мінімізації ризиків, пов'язаних з космічним сміттям. Як завжди, дуже цікавий контент. Окрема подяка за детальну розповідь про принцип роботи ракетних двигунів. Питання, які типи елементів живлення або акумуляторів використовуються у космосі? Продовжуючи тему стандартів індустрії з попереднього питання, скажу, що майже всі апарати використовують для живлення літій-іонні батареї та сонячні панелі. Але думаю, що вам цікаво було б дізнатись про альтернативи, тому наведу декілька. Твердотільні акумулятори мають більшу енергоємність та підвищену безпеку порівняно з літій-іонними батареями, оскільки вони використовують твердий електроліт замість рідкого. Це зменшує ризик його витоку та підвищує термін служби батареї. І комерційні компанії, і, до речі, НАСА зараз розглядають можливість переходу на такий тип акумуляторів. А літій-сірчані батареї мають потенціал для забезпечення значно більшої енергоємності порівняно з літій-іонними. Це робить їх привабливими для використання в космосі, де вага та об'єм є критичними факторами. Однак ці батареї поки що мають проблеми зі стабільністю та довговічністю, які потребують вирішення перед їх широким впровадженням. Натрієві батареї є ще одним перспективним напрямком досліджень. Вони дешевші у виробництві та менш вибагливі до ресурсів порівняно з літій-іонними, що робить їх потенційно більш екологічно чистими. Але і тут є своя проблема. Ємність значно поступається класичним акумулятором. Паливні елементи чи паливні комірки, що містять водень та кисень, також використовуються для живлення космічних апаратів. Вони мають високу ефективність і можуть генерувати велику кількість енергії. Цей тип живлення вже використовувався на космічних кораблях, таких як Аполло та Шаттл, і може знайти застосування в майбутніх місіях, особливо для далеких польотів. Ну і, звісно, не варто забувати про радіоізотопні термоелектрогенератори, як, власне, джерело електроенергії. Це найкращий вибір для далекокосмічних місій, де Сонце не даватиме достатньо світла для традиційних панелей. Ви часто розповідаєте про компанії, мета яких – позбавити навколоземну орбіту космічного сміття. Як, у принципі, працюють такі апарати-прибиральники? Адже на орбіті величезні швидкості, і тобі потрібно багато палива, щоб здійснювати там якісь маневри. Наскільки це взагалі може бути ефективно? Чи не потрібно умовно робити окремий запуск ракети з таким двірником для того, щоб прибрати якийсь апарат з орбіти? Загалом у вас правильні міркування. Потрібен окремий запуск, щоб сильно не змінювати нахил орбіти вже запущеного прибиральника. Але запуски дешевшають, апарат не зобов'язаний бути таким самим важким і складним, як супутник, що зводиться з орбіти, до того ж є стартапи, які розробляють технології орбітальної дозаправки. Практика покаже, які з підходів економічно вигідні, а які ні. Як захищалися місця кріплення паливного бака Space Shuttle при вході в атмосферу? Плиток там, очевидно ж, не було.
Space Shuttle з'єднувався із зовнішнім баком у трьох точках. Одна в носовій частині і дві в хвостовій. Дві хвостові точки кріплення були доволі великими і містили трубопроводи для подачі палива і кисню, а також усі електричні з'єднання між орбітальним кораблем і зовнішнім баком. У цих точках кріплення були великі двері, які закривалися після відстикування зовнішнього бака. Двері було покрито власними теплозахисними плитками для герметизації отвору під час закриття. Третє з'єднання в носовій частині було тільки структурним, не мало ніяких рідинних або електричних ліній. У нього була досить хитромудра система вибухового поділу, яка зрізала з'єднувальний болт точно в рівень із зовнішнім тепловим екраном. У місці зрізу болта залишалася невелика ділянка металу, але вона була досить товстою і термічно міцною, щоб не прогоріти при вході в атмосферу, і її обов'язково замінювали перед наступним польотом. Як спеціальна теорія відносності Ейнштейна пояснює розбігання віддалених галактик зі швидкістю більшою за швидкість світла. Чи означає це, що в сонячній системі ця теорія працює, а на відстані 14 мільярдів світлових років вже не працює? Спеціальна теорія відносності описує рух об'єктів з будь-якими можливими швидкостями. Тобто як зі швидкостями близькими до швидкості світла, так і значно нижчими. Але, причому дуже важливе «але», спеціальна теорія відносності описує всі ці рухи тільки в пласкому просторі. Він не тільки не викривлений сильною гравітацією, а й постійний в своєму розмірі. Віддалення певних галактик одна від іншої на швидкостях, вищих за швидкість світла, відбувається зовсім не через те, що ці галактики мають власну швидкість руху в пласкому просторі, а через розширення самого простору. Причому у розширення простору немає того самого обмеження у вигляді швидкості світла. Це межа, якої не можуть досягти тільки частинки, що володіють масою, а безмасові не рухаються швидше. Прискорене розширення простору ніяк не описується спеціальною теорією відносності, та й загальною теорією відносності теж. Вона описує лише рух об'єктів у викривленому гравітацією просторі-часі. З розширенням простору поки не дуже зрозуміло, що робити, як його описувати, яку теорію підвести. Потрібно більше спостережень, які своєю чергою мають стати точнішими. Чи не розглядається ідея впасти на хвіст МКС і пристукувати до неї перехідний модуль, на основі якого розбудовувати нову станцію, скориставшись усіма ресурсами або зручностями самої МКС, поки нова частина не стане самостійною? А потім відстикуватись від МКС і вже далі вивести її з експлуатації? Ну і з яких причин ні, якщо ідея не дуже? Дякую. Дуже і дуже навіть розглядається. Добре, що ви помітили таку можливість. Компанія Axiom Space теж побачила її і планує зробити кілька модулів, пристикованих до МКС. Після виведення міжнародної станції з експлуатації, зістиковані модулі Axiom продовжать існування на орбіті. Зараз перший модуль для Axiom створюється компанією Thales Alenia Space в Італії. А астронавти, що працюють в Axiom, літають на МКС у Crew Dragon від SpaceX. Запуск першого модуля станції заплановано на 2026 рік. Як і в будь-якого рішення, у побудови нової орбітальної станції на базі МКС є її мінуси. В цьому випадку це нахил орбіти, який вимагає більших витрат енергії на виведення вантажів із мису Канаверал, адже нахил МКС було обрано через розташування Байконура. Ось так рішення з минулого негативно впливають на майбутнє. Ми сприймаємо неможливість Black Hole через брак знань. Також ми використовуємо швидкість світла як обмеження. Щоб вирішити це і заглянути під поверхню радіуса Шварцшильда, потрібно позбутися константи швидкість світла. Це має бути свого роду стрибок, як від ньютоновської теорії до теорії Ейнштейна. Які є думки з цього приводу? В цьому контексті проблема ейнштейнівської фізики полягає в тому, що ми маємо дуже багато підтверджень на її користь. Вже згадане обмеження швидкості світла, стандартні свічки, гравітаційне лінзування та інші приклади, що не дозволяють відкинути постулати теорії відносності. Одним із можливих шляхів до розуміння фізики за горизонтом подій є квантова гравітація, яка поєднує загальну теорію відносності з квантовою механікою. Чи інші теорії, такі як петльова квантова гравітація або теорія струн. Вони можуть запропонувати нові способи розгляду простору та часу на малих масштабах, де класичні концепції швидкості світла можуть бути модифіковані.
просування ж будь-яких революційних ідей потребує бодай якогось фізичного підтвердження у вигляді спостережень. Бо просто озвучити цікаву гіпотезу мало, необхідно її чимось підкріпити. Як ми можемо спостерігати реліктове випромінення від великого вибуху, якщо він давно минув? Тобто якщо ми вимкнули лампочку, то вже не можемо фіксувати від неї фотонів. Яким чином нас досягає це реліктове випромінення, якщо ця подія відбулась так давно, що вона повинна бути за горизонтом простору, що віддаляється від нас швидше світла? Дякую. Так, саме розширення Всесвіту і дозволяє нам бачити реліктове випромінювання. Світло, яке було випущено в епоху рекомбінації, тобто через 380 тисяч років після Великого вибуху. Довжина хвилі такого світла збільшується, і ми бачимо його як мікрохвильовий фон, причому бачимо з будь-яких напрямів, що вказує на те, що рекомбінація відбувалася повсюдно у Всесвіті. На відміну від локального джерела світла, як лампа, Всесвіт розширюється, і фотони від Великого вибуху не припиняли рух. Тобто ми можемо спостерігати реліктове випромінювання, оскільки воно є наслідком події, яка відбулася у всьому Всесвіті. І фотони, випущені тоді, продовжують подорожувати крізь простір і час, досягаючи нас і сьогодні. Розширення Всесвіту та червоний ЗУФ у мікрохвилі дозволяють цим фотонам залишатися доступними для спостереження. Важливо також розуміти, що це випромінювання є результатом Великого вибуху, а саме ця подія не була вибухом у просторі, а була вибухом самого простору. Тож його не зовсім коректно порівнювати з лампочкою в якомусь певному місці всередині приміщення. Серіал «Проблема трьох тіл». Перше, щоб підсилити сигнал, там його відсилають на або крізь сонце, тоді ефект підсилення набуває нечуваних параметрів. Це реально? Як взагалі радіохвилі розповсюджуються у космосі? Наскільки їх вистачає радіусу та який вплив інших тіл на їх розповсюдження? Друге, підривають ядерні заряди, щоб розігнати капсулу назустріч прибульцям. Такий проєкт є, але куди врешті-решт потрапляє радіація? Ідея підсилення сигналу через Сонце є цікавою з точки зору наукової фантастики, але вона має мало підставу у реальній фізиці. По-перше, інтенсивність радіохвиль зменшується обернено пропорційно квадрату відстані до джерела. Це означає, що сигнал слабший з відстанню. По-друге, на великих відстанях радіохвилі можуть зазнавати незначного поглинання і розсіювання через міжзоряний пил та газ. Щодо сигналів, що передаються з поверхні Землі або до Землі, як в серіалі, іоносфера може відбивати або заломлювати радіохвилі залежно від їх частоти. Це теж заважає якісному зв'язку. Ну і гравітація важких тіл дійсно впливає на радіохвилі, викривлює їхню траєкторію так само, як це відбувається зі світлом. Цей ефект відомий як гравітаційне лінзування. Сонце ж генерує потужне електромагнітне випромінювання, що створює значну інтерференцію для будь-якого сигналу, що проходить крізь нього. Плюс гаряча сонячна плазма просто поглинула б та розсіяла будь-який подібний сигнал. Щодо розгону космічного апарату за допомогою ядерних вибухів, ця ідея також є цікавою в першу чергу в рамках саме науково-фантастичних творів. Практичні реалізації стикаються з серйозними проблемами через радіаційне забруднення та небезпеку для космічної техніки та людей. Радіація від таких вибухів розповсюджувалася б у космосі в усі боки, створюючи довготривалі ризики. Космос величезний, і радіоактивні частинки можуть розподілятися по дуже великому об'єму. Так, це може зменшити концентрацію радіації, але не усуває її повністю. Наприклад, навіть невелика кількість радіоактивних частинок може створити ризик для космічних апаратів або астронавтів, якщо вони пройдуть через таку хмару. Десь 60 років тому НАСА проводило випробування ядерно-вибухових апаратів в рамках проєкту «Оріон», але його було закрито через міжнародну заборону проведення ядерних вибухів та випробувань в космосі. Чи є десь біля Землі астероїд чи комета, до якого можна було б долетіти і висадитися за допомогою вже наявних кораблів, таких як Dragon 2 чи Orion, або з мінімальними доопрацюваннями? І чи взагалі є хоча б розмови про пілотовані місії до астероїдів? Чому ракети роблять тонкими і високими? Це вплив аеродинаміки чи складнощі виробництва або логістики таких ракет?
По-перше, ближче місяця дійсно нічого немає, але це не означає, що людство відкинуло ідею полетіти до астероїда. Більш того, НАСА розглядала можливість пілотованих місій до астероїдів як проміжний крок перед місіями на Марс. Це дозволило б випробувати нові технології та методи в умовах близьких до міжпланетних польотів. В якості цілей для таких досліджень пропонувалися або вже досліджені астероїди, або ті, до яких планувались безпілотні місії. Наприклад, об'єкти Бенну, Рюгу чи 2008 EV-5. Друге, щодо форми ракет, коротко можу сказати три слова. Аеродинаміка, міцність, виробництво. Дійсно, тонка ракета має менший коефіцієнт лобового опору, що зменшує сили, які прагнуть сповільнити її під час руху крізь атмосферу. А на більших висотах, де ракета досягає швидкостей близьких до швидкості звуку, вузька форма допомагає уникнути ударних хвиль і турбулентних потоків. Під час старту носій зазнає значних силових навантажень, включаючи гравітаційні, інерційні та аеродинамічні сили. Тонка форма дозволяє краще розподілити ці навантаження вздовж осі ракети. Плюс така форма допомагає уникнути резонансних коливань, які можуть виникнути в коротких і товстих конструкціях під час польоту. Ну і до того ж, довгі циліндричні паливні баки простіше виробляти та випробовувати на герметичність і міцність. А уявити собі транспортування товстих ракет я, наприклад, ніяк не можу. Вузькі конструкції було обрано за роки проєктування та експлуатації космічних носіїв. Саме досвід, приклад спроб та помилок є основною причиною вибору таких форм. Отож, це і були всі запитання, які нам поставили спонсори і які ми відібрали під попереднім випуском. Можете в коментарях залишити свої враження, наприклад, написати, яка відповідь сподобалася вам найбільше. Ми читаємо всі коментарі і постараємось врахувати ваші побажання. Ще раз нагадую, що поставити запитання можна прямо в коментарях, відмітивши його хештегом «Питання». А якщо ви спонсор або патрон, то в спеціальному пості у вкладці «Спільнота» на YouTube, Buy Me Coffee, на Donatello або на самому Патреоні. Посилання на такі пости має бути в описі під цим роликом. На цьому у нас все. Зустрінемось вже в наступному випуску, а поки що можете подивитись плейлісти з попередніми випусками «Космодовідкової» на нашому каналі. І, до речі, я просто не можу не нагадати, що рубрика виходить винятково завдяки тому, що у нас є спонсори на YouTube, Patreon, Buy Me Coffee та Donatello. Ці чудові люди донатять від 1 долара на місяць, а натомість, на додачу до можливості поставити пріоритетне запитання, вони отримують ранній доступ до більшості відео на каналі, до лонгридів на нашому сайті. Подяку наприкінці кожного оригінального відео і ще дрібку ексклюзивів. Саме спонсори дозволяють нам займатися тим, що ми любимо, не озираючись на рекламодавців. Проєкт «Альфа Центавра» повністю утримується спільнотою, і ми неймовірно вдячні та щасливі, тому що навколо нас зібралися такі круті люди. Якщо ви можете і хочете приєднатися до їхнього числа, зробити це можна за посиланнями в закріпленому коментарі. Крім щомісячної підписки, є можливість відправити їй одноразовий платіж. Дякуємо!